президента України Володимир Зеленський. Вітаю. Доброго дня, вітаю всіх. Доброго дня. Ой. Можемо починати. А ми вже почали? Починаємо. Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, це важлива інформація. 1-2 грудня. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні. Мені здається, що ми в стані війни вже 8 років, і тобто широкомасштабно, і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація. Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні іде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.